Перекрили трасу Мукачів-Рогатин жителі Нижньої Апчищі ввечері 12 грудня. Прямо посеред дороги розвели багаття, підпаливши кілька шин. Причина блокування, кажуть, рішення Хуського суду, яким юнака, котрий ще навесні вбив свого товариша, відпустили під заставу. 14 марта вбила мого племянника. Зараз вбила 28 ножове ранення. І вот до сих пор уже буде через пару днів, 14 буде уже 9 місяців. І до сих пор він ходить, його не засуджують. І ми хотіли справедливо, щоб було. Дали 160 тисяч гривень, щоб пускати його під домашній арест. Як відомо, школяр обвинувачується в тому, що 14 березня під час сварки з товаришем наніс йому множині колото-різані рани, від яких хлопець помер на місці. 12 грудня під час судового засідання прокурори просили продовжити тримання під вартою обвинувачуваного на 2 місяці, до 16 лютого 2019-го. Тим часом суд ухвалив ще й альтернативну версію – відпустити обвинуваченого під заставу 140 тисяч гривень. Люди з таким рішенням Хуського районного суду не погоджуються. З вчорашнього вечора з 6 часов, майже сутки. Кажуть, авто пропускають лише вибірково. Швидки та автівки дає діти. Усі інші або ж розвертаються, або чекають закінчення акції протесту. Больних з дітьми, чому не всі? Тим часом кількакілометровий затор утворився з обох боків дороги. Хтось з водіїв протестуючих підтримує, інші нарікають на незручності. Мовляв, люди, які змушені стояти в заторі, не відповідають за дії та рішення інших. Нікого не пускаєш. Справедливо, треба бути справедливості. Як не запізнююся? Вечором, якщо до четвертої не вигружуся, то буду до завтрашнього дня чекати. Ну що, ми винуваті чи що? Спішу. Всі спішать, всі кудись їдуть. Люди відстоюють свої права. Люди чекають на справедливе правосуддя, а рішення Хуського суду вважають несправедливим. Вчора слухали клопотання прокурора про продовження тримання під вартою. Обвинувачений був... отримав запобіжний захід тримання під вартою без застави. Суд виніс рішення, яке вчора оголошено. Сьогодні, вчора була результативна частина, сьогодні повністю рішення. Згідно цього рішення, суд обирає запобіжний захід тримання під вартою, задовольняє клопотання прокурора на 2 місяці. В той же час визначає можливість несення застави. В результаті чого сьогодні рішення оголошено, в результаті чого таке рішення, згідно КПК, по суті, не оскаржується. Прокуратура, процесуальний керівник, я його в тому підтримую, не згоден з тим. Таким рішенням суду вважаємо, що суд фактично вийшов за межі своїх повноважень. Прокуратура області не погоджується з рішенням Хуського міськрайонного суду щодо можливості внесення застави для підлітка, який в березні жорстоко вбив товариша. Головний прокурор області вважає рішення незаконним та несправедливим. Відтак вже подали апеляцію. Вважаю, що в даній ситуації воно є несправедливе, оскільки, зважаючи на тяжкість вчинення злочину і ті обставини, які супроводжували цей злочин. Що буде робити прокуратура? Сьогодні, після обіду, процесуальний керівник планує внести все ж таки апеляцію. Прокуратурі мають надію на лояльний підхід суду апеляційного, тим паче, що подібну апеляцію подала і потерпіла сторона.